наразі ми святкуємо ці дні ювілей моєї рідної 145-ї школи. Зараз вона є ліцей фізико-математичний, але тоді, коли я навчався, таких слів не було. Ліцей, була школа середня, київська, 145-та. Мабуть, там була ще назва така політехнічна. Ось. Але специфіка полягала в тому, що у ті роки, а я закінчував її в 67-му році, була вертикаль класів А, фізмат класи. Інші класи були звичайні. І набір відбувався після середньої школи, після 8 класу. До речі, моя школа, 8 класів, де я навчався, була на Шатаростовалі напроти якраз 145-ї школи. І, звичайно, коли я вже навчався в 8 класі, то виникло питання, куди йти далі і що робити. І наші старшокласники, які вже навчалися в 145-й школі, поверталися, приходили до нас через дорогу грати там на майданчику футбол, баскетбол. І вони розповідали нам, що от є така цікава дуже школа напроти, 145-та, де дуже чудово викладають фізико-математичні дисципліни. І мій вчитель фізики, який був абсолютно чудовий викладач у 131-й школі, Григорій Михайлович Дубовік, заслужений вчитель України, надав мені письмову рекомендацію в ту школу, бо так я зацікавленістю ставився до математики, до фізики, до хімії ще. І я пішов туди. І приймали нас шляхом проведення так званих співбесід. А співбесіди проводили доценти, викладачі фізфаку Київського університету. Ну і розпочалося це навчання з 9-го відповідно класу, 10-го. І я повинен сказати, я наразі можу зробити 3 такі висновки. Я б ніколи їх не зробив там ще через деякий час після закінчення 145-ї школи, бо треба мати такий, я б сказав, життєвий досвід, який досвід роботи в науці, щоб зробити ці висновки. Перше. Те підґрунтя фізико-математичне, яке нам надали у цій школі, воно є дуже фундаментальним, таким, що практично ми не мали проблем з навчанням, а я закінчив кафедру біофізики в Київському університеті, з навчанням при опануванні фізико-математичних дисциплін в університеті. І навіть далі в аспірантурі і таке інше. І тут я повинен сказати, що нам викладали чудові викладачі в фізмат-школі. Я маю на увазі, зокрема, член-кореспондента Академії наук, тоді була не Національна академія наук УРСР, професор Кирил Борисович Талпига, який завідував кафедрою теоретичної фізики на фізфаці. Він нам читав курс математичного аналізу. І дуже важливо те, що він намагався, читаючи такий курс, адаптувати його на прикладах з фізики. Тобто диференціальне рівняння для опису процесів фізичних, там, падіння тіла чи рух тіла у в'язкому середовищі і багато іншого. Тобто ми вже відчували такий зв'язок наук, це було дуже важливо. І окрім того, такі курси, які мені здавалося також є дуже виключно цікавими, це хімія, фізика, звичайно, біологія, таке інше. Другий аспект, тобто перше це підґрунтя, яке було закладено. Другий аспект, це, я думаю, що ми тоді ще цього не усвідомлювали зовсім, але тоді вже закладалося якісь наше відчуття того, що наука є єдина. Тобто природа, знов-таки, не знає, що ми, відповідно до нашої освіти, вподобань, націленості, її диференціюємо на фізику, математику, хімію, біологію. Найбільш цікаві фундаментальні питання знаходяться саме на перехресті різних наук і наукових напрямів. І тоді поступово ми це починали відчувати. Тоді не було таких термінів, як фізико-хімічна біологія, там, біофізична хімія, фізична біохімія, біонанотехнологія і таке інше. Але якось, виходячи після занять 145-ї школи, я побачив об'яву, відповідно до якої відбувався такий заклик до молоді приймати участь у роботі гуртків в Палаці піонерів. І там був такий гурток біоніки і біокібернетики. І коли там були такі коментарі на цій об'яві, я побачив, що мова йде за якийсь мікс біології, техніки, математики, і мені було це дуже цікаво. Я не міг зрозуміти, як можна поєднати
якісну науку, біологію з там, диференціальними рівняннями, з кількісними інтерпретаціями. І я пішов на цей гурток, і тут мені знов повезло. Чудовою була викладач, керівник гуртка Ірина Єфімовна Хоменко, яка, знов-таки приділяла дуже велику увагу такої молоді шкільній. І саме тоді в мене виникли такі думки стосовно того, що є багато дуже цікавих проблем на перехресті біології і точних наук. Зокрема, чомусь тоді так мені цікаво дуже була проблема генетичного коду. І я зробив таку доповідь в нашому класі в 145-й школі стосовно використання там елементів теорії ймовірності до проблеми коду генетичного. А потім цю доповідь в розгорнутому вигляді зробив на конференції гуртківців в Київському палаці піонерів. І це знов-таки, але початок був покладений в 145-й школі, оцей мікс різних наук і таке інше. І знов-таки це проходить через все життя, тому що, по суті, тим, чим я займаюся наразі, це є біофізика, біохімія, часто густо це суперпозиція, тобто біофізична хімія. Треба сказати, що Кирило Борисович Салпига, який нам викладав, він має, до речі, підручник. На жаль, самого Кирила Борисовича вже немає. Я з ним останній раз бачився наприкінці, десь це було, мені здається, в 90-х роках. Його вже немає. А у нього чудовий підручник є термодинаміка і статистична фізика. І там, наприкінці цього підручника для фізфаків університетів є невеличкий матеріал стосовно застосування методів статфізики до аналізу процесів передачі ознак, потім проблеми пов'язані знов-таки з генетичним кодом, ймовірність виникнення флуктуацій і таке інше, мутацій. Вже тоді він замислювався над цим зв'язком фізики з біологією. Мені здається, це дуже цікаво. І третій такий висновок, який я хочу зробити, нас, звичайно, в фізмат-школі 145-й навчали принциповим питанням точних наук, зокрема фізики, це закони збереження енергії, маси, кількості руху, але нас навчали і іншому, дуже важливим законом збереження порядності, совісті, таким іншим гуманітарним, дуже важливим, етичним питанням. Можливо, ми навіть це і тоді не усвідомлювали. Але те, що зробили для нас наші вчителі тоді, їх вже багатьох практично немає. Вони залишили в нашій пам'яті, в нашому побуті, в нашому житті духовному. І це є дуже суттєво. Класним керівником у нас була Олександра Олександрівна Вороніна, історик сама. І з нею пов'язані у мене, моїх товаришів по класу дуже такі теплі спогади. Тому зараз я хочу ще раз привітати викладацький склад 145-ї школи, ліцею вже, звичайно, потім учнів ліцею, випускників, які були, які навчаються учні наразі, які будуть випускниками. Всім, я вважаю, видатним святом, все ж таки 50 років. Безперечно, оця вертикаль від тих років наразі і далі вона спрацьовує. І